Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Щойно повернулися із чергової зйомки фільму про Франка. Знімали пам'ятник біля драмтеатру. І по дорозі вже в студію застали ось таку картину. Байкери виробляли неймовірні трюки на своїх мотоциклах. Підійшли, запитали, і ось що з'ясували, коли підійшли до організаторів цього дійства. Пропонуємо до вашої уваги невеличке інтерв'ю з ними. Прошу. Шановні івано-франківчани, ми раді запросити вас завтра, 28 липня, з 11 до 20 на Вічовий Майдан, аби провести завтра з нами Honda Day. Приходьте, ви отримуєте багато задоволення, ми обіцяємо вам. Ви будете брати участь у різноманітних конкурсах, отримувати призи, подарунки, познайомитися ближче із автомобілями, із мотоциклами компанії Honda. Ми обіцяємо, що цей день ви будете пам'ятати принаймні цілий наступний рік. Ми вас чекаємо. Бачимо всіх.